Український інститут майбутнього розробив прогноз на 2018 рік. Він являє собою збірку висновків експертів інституту про майбутнє країни у сферах економіки, міжнародної та внутрішньої політики і багато інших. Дослідження спирається на дані про загальні тенденції розвитку галузей протягом 2017 року. Експерти прогнозують деякі визначеності у вирішенні військового конфлікту на сході України, а саме мирний поступ на Донбасі. Головними можливостями для розвитку стане співпраця із МВФ, що має стабілізувати курс гривні, та розробка нового енергоплану спільно з США. Така співпраця може принести до 2,5 мільярдів доларів інвестицій. Основні виклики нового року – інфляція, що сягне більше 10% до кінця року, підвищення облікової ставки НБУ вище 16% та девальвація валюти. Один долар коштуватиме більше 30 гривень. Не є виключенням і те, що задля перезапуску економіки доведеться оголосити технічний дефолт. Але можна сказати напевне, що 2018 буде перехідним роком. Прогнозируем, что этот год будет консервативным в плане тенденции, то есть правящая элита будет играть на удержание ситуации до президентских парламентских выборов, поэтому резких каких-то шагов они будут пытаться избегать. Соответственно, каких-то радикальних реформ ожидать не стоит. Це, на нашу думку, достатньо цікава і важлива для України тенденція, по-перше, робити прогнози і планувати діяльність. І та робота, яка зроблена цими експертами, я переконаний, що вона важлива не тільки, скажімо так, для національного рівня, але й для регіонів, щоб люди в регіонах, які цікавляться політикою, а політикою потрібно цікавитися всім людям, які думають про майбутнє, про завтрашній день, щоб вони мали можливість познайомитися, послухати, задати питання і, виходячи з тих, з того прогнозування, яке експертами було підготовлено, щоб розраховувати і свою діяльність, виходячи з цього.